Друзі, усіх вітаю. Ну що, сьогодні буде у нас не рибалочка, як ви вже зрозуміли, а сьогодні хотів би поговорити про спінінги. Хоча в цьому відосі риба також буде, щука гарна буде, так що не перемикаємося, а підтримайте краще вподобайкою, коментарем і підпискою. Сьогодні хотів розказати, як правильно вибрати спінінг для ловлі щуки. Я думаю, ця інформація буде корисна як і новачку, ну так і, в принципі, рибаку вже з таким досвідом. Сьогодні розкажу на прикладі спінінгів Favorite Skyline, які в мене є, якими я ловлю і маю досвід на них ловлі. Ну, точніше буде сказати, не як вибрати правильно спінінг, а якими параметрами повинен володіти спінінг для успішної ловлі щуки. Постараюсь, друзі, сьогодні розповісти коротко і по суті цю інформацію, як каже капітан Гак, без лишньої болтології. Так що поїхали! Друзі, саме головне у виборі спінінга – це потрібно розуміти. Потрібно розуміти, для яких умов вам потрібен спінінг. Без цього розуміння, ну, дуже важко вибрати правильний спінінг з правильними параметрами. Ну і якими типами приманками ловити будете на нього, також дуже важливо, тому що є різні спінінги для якихось конкретних видів ловлі, і це потрібно розуміти. Місце і ловлі, і тип приманки. Я сьогодні розкажу про параметри спінінгів, з якими, в принципі, можна ловити на більшості території України. Це такі, як малі озера, великі озера, річки, малі річки, середні річки, в принципі, і річка Дніпро також можна успішно ловити цими спінінгами. Ну, звісно, не форватор, там, де вже зовсім інші снасті потрібні, ну, а берегова лінія доволі успішно можна ловити цими спінінгами. Ну, і також, друзі, ви повинні розуміти, що якби універсального спінінга під всі умови просто не існує. Тобто потрібно мати як мінімум два спінінги, щоб перекривати всі умови ловлі, озера, річки і таке інше. Ну і перекривати всі типи приманок. Тобто це джиг, це воблери, це коливалки, оберталки, ну і такого типу приманки. Так, друзі, зараз хотів би трошки сказати про маркування спінінга. Багато хто не розуміє, що тут написано на самому спінінгу, а без цього розуміння, ну, дуже важко вибрати правильний спінінг. На кожному спінінгу є маркування, яке треба розуміти. Як вже казав, буду показувати на прикладі спінінги Favorite Skyline, які в мене є, які я якби юзаю, рибалю на них і маю досвід ловлі, маю що сказати. Отже, поїхали. Перше, що ми бачимо, це абревіатури літер. Це, ну, це сама назва спінінга, скорочено, скажімо так. Далі у нас йде 832. Це довжина. Довжина йде у футах, тобто це у нас 8 футів 3 дюйми. 2 це у нас скільки частин, із скільки частин складається спінінг, тобто з двох. Може бути один, ну, нерозборний, або 4, це travel версія. Далі у нас йде L, тобто це клас міцності, light. Є у нас ультралайт, light, medium, heavy, ну і так далі. Тобто це клас міцності. Далі у нас йде тест 3.14. Це
діапазон приманок, в якому може працювати даний спінінг. Далі йде написано ось line 0.3-0.6 PE, тобто це рекомендовані шнури, які треба використовувати з даним спінінгом. 0.3-0.6 – це у нас маркування по японській класифікації шнури. Ну і далі action – це екстра, це стрій. Стрій спінінга екстра фаст, тобто дуже швидкий. Ось, в принципі, і все. З маркуванням розібралися. Так, ну що, друзі, поїхали. Розпочнемо з джигу. Розкажу, якими параметрами повинен володіти джиговий спінінг для успішної ловлі щуки. Буду казати про самі важливі параметри. Це такі як тест і довжина спінінга. Даний спінінг, це у мене лайтік 3.14. Тобто, ну, я ловлю їм як і малими грузками, це 3-4, ну 3 замало, десь 4, реально десь 4 він працює, тобто 4, 5, 6. Так і великі грузки, це там, ну, 10, 12, 14. Цих якби вагів вистачає для більшості умов. Це таке як озера, малі озера, великі озера, це річки, малі, середні, в принципі, ну і на Дніпрі берегова зона також можна їм ловити. Тобто, я думаю, як для новачка, лайтова паличка буде більше, ніж достатньо для успішної ловлі щуки. Ось, друзі, були ми ще до війни на сплаві на Десні, і був я з оцим лайтіком. Якби, ну, Десна там місцями потрібні зовсім інші снасті, хоча я доволі успішно оцим лайтіком ловив, і по руслу ловив, і берегова зона повністю обловлювалася, в принципі, нормально. І реально підсіла в мене, блін, гарна риба. Я не побачив, не знаю, що то було. Ну, я думаю, це був сом. І сом такий немалий, десь, ну, я думаю, там 10 мінімум було, кілограмів, можливо, 15, що просто він згибає спінінг, і я нічого не можу зробити. У мене там стояв шнурок 0,8, в принципі, він на початку тримав непогано, я навіть до човна підвів трохи ту рибу, і потім, ну, так я й не побачив, що там було, потім вона як стартанула, спінінг бублик, ти бачиш? Спінінг витримав, не витримав шнур. Шнур репнув, десь вимотав він мені, не знаю, метрів 100 шнура, і шнур репнув. Ну, блін, поборовся я з ним, поборовся десь хвилин, ну, 5, можливо, плюс-мінус. Ну, емоції, реально емоції, адреналінчик були просто колосальні. Так що, друзі, для такої великої, дуже великої риби, там 10+, да, ну, потрібні, зрозуміло, що інші трохи снасті. Ну, а для щуки середньої такої, там, кілограм плюс-мінус, то джигового лайтіка буде більш ніж достатньо. Так що підсумуємо по тесту, скажу, що спінінг для, ну, новачка, якби, і такого середнього рибака, повинен володіти тестом, як я вважаю, це від 4 грамів до 16. Якщо він буде працювати в цьому діапазоні, то це, ну, дуже класна палка і реально цей лайтік ви зможете ловити, ну, на будь-яких умовах, на, в принципі, і дрібний силікон, там 4-5 грамів, да, і крупний силікончик, там 12-14, можливо, 16 грам, якщо він, ну, потягне.
Так, ну що, друзі, думаю, з тестом ви зрозуміли, що самий оптимальний варіантик це буде Light з тестом 4.16. Тепер переходимо до наступного параметру, це довжина спінінга. Довжина даного спінінга 2, ну буду казати в метрах, щоб було зрозуміліше, ну якби і мені, і вам. 2.51 даний спінінг, я рибалив на нього із берега, із човна, і в принципі доволі, ну, успішно, якби меншого не треба і більшого також. Я от думаю, оце саме оптимальна довжина 2.5. Підходить для всіх умов, як берегова ловля, в принципі, ну, дальній закид. Ось треба нам далеко кинути, да, кудись там на бровку чи ще десь, щоб докинути до риби. 2.5, реально він, ну, кидає класно. Метрів 50 приманочка полетить легко. Якщо, ну, використовувати шнури там не дуже товсті, то 50, можливо, 70 метрів можна закинути приманку. Більше. Зараз є вже спінінги там і 2.7 метра, і 3 метра. Ну, не знаю, такі довжини, в принципі, вони, ну, впливають на дальність реально. Воно трохи далі кидає. Але це вага. Вага спінінга, і вона, ну, суттєво додається, і якщо цілий день ходити з важким спінінгом, то, ну, це виматує, реально це виматує. А ми ж хочемо ловити комфортно, щоб, ну, отримувати задоволення від ловлі. Так що, я думаю, саме оптимальна довжина спінінга як для берегової ловлі, так і для ловлі з човна – це 2.5 метра. Так, друзі, ну що, далі поговоримо про такий вид ловлі, як твічинг. Тобто твічинг воблерів. Саме популярний, якби, розмір воблерів – це у нас йде від 100-го, ну, скажімо, до 160-ї. Да? Така, візьмемо золоту середину, це 110-ті, 130-ті. Які параметри потрібно для твічингу таких воблерів? Ось у мене в руках наступна палка, це також Sky, вже з іншими параметрами. Це твічевий, можна сказати, Sky. Довжина 702 у нього і тест 15.45. Не знаю, ну джигувати не можна, ну, але це не для наших місць. 15, від 15 тест у нього, ну, хоча він 15 не особо працює, десь, я думаю, 20-ка. Тобто 20 грам кидати, ну, у нас і нема таких глибин, щоб там 20 грам кидати. Якби можна рівноміркою крупний силікон таскати, ну, це вже інша тема. Конкретно про твічинг хотів розказати. Тобто тест верхній спінінга до 45 грамів. Він реально справляється із сотими воблерами непогано і з 160-ними. Тобто діапазон воблерів по вазі це у нас десь йде від там 14 грамів і до, ну, 160 і 33 грами, тобто до 33 грамів діапазон ваги воблерів. Тобто 45 верхній тест нам отак ось просто з головою буде. Я вважаю, можна навіть там, ну, менше, да, там до 40 взяти. Тобто от верхній тест спінінга для твічингу десь 40-45 буде з головою. Для 160-х також. Так що, друзі, ось я вважаю, що самий оптимальний тест для твічового спінінга це буде десь від 12 до 42 грамів.
оптимальний тест. Він перекриває всі ваги воблерів, є запас, можна, ну, запас, щоб твічити доволі такі, ну, упористі воблери. Так що це буде нормальний тест. Зараз поговоримо про довжину спінінга для твічингу. Ну, як ви, я думаю, розумієте, що дуже довгими палками, ну, твічити некомфортно. Ми, як правило, твічимо з човна і вниз. Тобто намагаємося кончик спінінга опустити вниз, щоб більше якось заглибити воблер. І довгими спінінгами це робити некомфортно. Даний спінінг з довжиною 2.13, і я вважаю, що це, ну, оптимальна довжина для твічингу. Тобто, ну, від 2, скажімо так, 2 метри, і оце 2.13 максимум, більше не треба. Оце самі такі оптимальні довжини спінінга для твічингу. Цей спінінг, друзі, володіє досить таким запасом, ну, непоганої міцності. Я ось нещодавно були на пслі, і на нього я взяв щучку до двушки, да, 1900 кг щучка. І, знаєте, так досить швидко і легко я її взяв. Ну, дала, трохи вона дала мені там жару, перші ривки. Ну, спінінг дуже класно погасив перші ривки. І швиденько я її просто підтягнув до себе і рукою взяв. Так що, бачите, такі твічеві спінінги, ну, реально, вони такі, можна сказати, колуваті і мають запас міцності, що можна крупну рибу, в принципі, ну, доволі швидко, успішно брати. Друзі, розкажу ще про один спінінг, це третій спінінг. В принципі, можна і без нього обійтися тими двома, можна перекривати, якби, усі умови ловлі. Ну, щоб вже повністю, так сказати, повністю перекрити всі умови ловлі в такому більш комфортному, якби, стані, то треба і ще оцей третій спінінг. Це також Skyline 762 МК. З тестом він 8.24. Тобто, можна сказати, це такий універсальчик. Якби ним можна і джигувати непогано. Він в рості 2 метри 29 сантиметрів. Тобто, ну, для джигу це нормально. І можна твічити воблера. Зріст, в принципі, дозволяє це робити. Не дуже довга палка. Така, ну, реально універсальна палка, що я й джигую нею і твічу. Ну, є діапазон, да? Тобто по джигу легкі ваги кидати некомфортно. Десь, ну, перекривати діапазон джига такий, що там починати 10, 12, 15, 18 грам, отак. Ну і по твічу також не всі воблери, десь, ну, 100, 130, в принципі, нормально. Ну, 130-ми є певна така теж, якщо воблер дуже сильно упористий, то, ну, цей спінінг може його просто не продьорнути. Ну, 160-ті мова тут взагалі не йде, просто він по тесту не підходить для 160-тих, тому що 160-й воблер важить 33 грами, а тут тест максимальний 24, так що треба вже для 160-тих таку цілеспрямовану твічеву палку. До речі, друзі, ось саме на оцей спінінг на Sky до 24 грамів я і піймав свою саму крупну щуку у житті. Це поки що мій рекорд, 3540 грамів. Це було на пслі, в принципі, десь в такий час, як зараз,
десь на початку осені сплавом, йшли ми, і така ямка на пслі, на ямці я кидав крупний силікон на джиголовці 10 грамів, джиголовка і силікон 5 дюймів. І реально підсіла оця гарна щука, ну давала вона мені реально джазу. Палочка така, якби середнього класу міцності, да, і щука за трьоха. Блін, ну бойка, дуже бойка щучка була тоді. Я її ледь взяв, вона пішла в траву і реально там стала. Просто не міг її здвинути з місця. Ну, боротьба була така досить класна, цікава. Адреналінчик реально був суперовий. Все-таки взяв. Взяв ту щучку. Реально 3,540 грамів. Ну, наче й невелика щука. Ну, блін, емоцій тоді було дуже багато. Для мене, ну, якби, сама крупна щука у житті. Хоча люди ловлять і більших, і п'ятерки попадаються, і сімерки попадаються. Ну, не знаю, де вони таких знаходять. У мене такі поки що не клюють. Ну, я думаю, все буде. Піймаємо і таку крупну щучку, п'ятерку, будуть і сімерки. Головне, щоб відпускали дрібну рибу, щоб вона могла рости до таких класних розмірів. Так що, друзі, сподіваюсь, комусь ця інформація була корисна. Підтримайте цей відос вподобайкою, коментарем, підпискою. Ну і все. Бажаю всім добра, миру, скорішої перемоги і до побачення.